Ймовірного організатора замаху на російського журналіста, колишнього ведучого телеканалу АТR Аркадія Бабченко залишили під вартою. Апеляційний суд відхилив скаргу адвокатів підозрюваного Бориса Германа на його арешт. Сам Герман до початку судового засідання поспілкувався з журналістами і не зміг зрозуміло пояснити свою нібито співпрацю з контррозвідкою, у рамках якої, за версією адвокатів Германа, він організував вбивство журналиста Бабченко. Я правильно ли понимаю, что вам заказали убийство, организацию убийства, закладки оружия, вы на это согласились, но доверились, секундочку дайте, но доверились человеку, фамилию которого вы не знаете, но думаете, что он работает на контрразвідку, так? По-перше, хочу наголосити, що досудове розслідування стосовно Германа не закінчено, а тому у ході здійснення, що встановлюються додаткові більш детальні обставини, які підлягають доказуванню кримінальному провадженню, після чого у порядку статті 279 Кримінального процесуального кодексу України сторона обвинувачення може змінити раніше повідомлену підозру Герману. 29 травня стало відомо, що у Києві в орендованій квартирі застрелили журналіста АТР Аркадія Бабченка, який перебрався в Україну з Росії. Наступного дня СБУ заявили, вони інсценували вбивство для виявлення найманих Росією організаторів реальної ліквідації Бабченка. Та про затримання при передачі грошей кілеру організатора Бориса Германа. Згодом правоохоронці заявили, що виявили список із 47 журналістів та громадських діячів, вбивства яких в Україні мала намір здійснити Російська Федерація.